Другий етап Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху триває на Закарпатті. На автошляхах краю активно відпрацьовують профілактичні заходи поліцейські. Щоденно на патрулюванні 10 кортежей. За цей тиждень у нас вже складено порядка 70 матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху, які стосуються пасажирських перевезень, обов'язково технічного контролю транспортних засобів. Були складені у нас матеріали, дуже багато матеріалів складено по утриманню вуличного шляхової мережі по автодорогах області, в тому числі і М-06 автодороги міжнародного значення. Маємо також порушення у сфері господарської діяльності. Травматизм на дорозі – не менш важливий аспект, що у фокусі поліцейських. Особливої актуальності набуває у зимовий період. Головний меседж – позначити себе на дорозі. Не тільки про відповідальність за те, що не використовуються світлоповертаючі елементи та флікери, йдеться про ризик потрапити у дорожньо-транспортну пригоду і навіть із, іноді з фатальними наслідками. Тобто відповідальність насправді не є велика, згідно з КУПАПом, це 255 гривень за невикористання світлоповертаючих елементів. Натомість ризики значно більші, пов'язані з власне отриманням імовірних травм, а іноді це і ДТП із загиблими. Варта уваги і поведінка водія за кермом, яку пішоходи не до кінця і не завжди усвідомлюють. Мова про швидкість реакції. Не розуміють, як керувати автівкою, не розуміють, скільки часу потрібно, аби здійснити маневр, загальмувати і так далі. Ну, до прикладу, 25-30 метрів – це відстань, за якою пішоход видимий для автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар. А якщо використовується світлоповертаючий елемент або із світлоповертаючими елементами одяг, то ця відстань збільшується до 130-150 метрів. От, тому ми закликаємо використовувати світлоповертайки або будь-які аксесуари, які допоможуть вас краще побачити. Майже 1400 ДТП з початку цього року, з потерпілими сягає 200. Поліцейські озвучили статистику аварій та їх причини на території обслуговування. Перевищення швидкості є однією з найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод. То таких порушень за рік на території нашого обслуговування зафіксовано 36 202 порушення. Недотримання дистанції, це порушення правил маневрування, це перевищення безпечної швидкості. Нагадаємо, що в межах населених пунктів це 50 км на годину, поза населеними пунктами це 90 км на годину. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог сигналів регулювальника і, звісно, керування транспортними засобами у нетверезому стані. Також дані порушень за останній тиждень. 30 випадків у нетверезому стані, 203 приписи на утримувачів доріг про усунення ямковості. Це теж причина аварії. Тільки вчора, кажуть поліцейські, обстежили дорогу М-09 на ділянці між Ужгородом та Мукачевом і склали 5 приписів. Проте, зауважують, найбільше ДТП з потерпілими трапляється саме на хороших автошляхах. Складено порядка 39 тисяч адміністративних матеріалів за порушення швидкісного режиму. Більшість з них – це порушення швидкісного режиму на 20 кілометрів. Тисяча із них, із цих 39 тисяч – це більше 50 кілометрів за годину порушення швидкісного режиму. Ну, якщо в середньому за тиждень – це 1000 матеріалів. В середньому за день – це порядка 130. У нас працює на даний момент 8 спеціальних приладів технічних, які фіксують швидкість. Вкотре поліцейські закликають усіх учасників дорожнього руху дбати про безпеку і дотримуватися правил.